Доброго дня. Здравствуйте, девочки. Я у вас уже был раньше. Пам'ятаю. Да, спасибо, что вы помните. Дело в том, что я уже все выяснил, и сегодня по вот этому реестру единых досудебных расследований вам принесли криминальное провадження. Тут получается Прокопчук, Куриленко и Пустоваров. Мені б хотів би як узнати, їх сьогодні взагалі прийомний день же ж, дивіться, от понедільник. Тут є Прокопчук і Куриленко, якраз ті, що нам треба. Ілі от вас хочу почути. Скажіть, будь ласка, приносив ли райвідділ? Так, сьогодні надійшло кримінальне провадження зранку. Воно зараз на резолюції знаходиться у керівництва, тому що так як старша там Прокопчук, прокурор, процесуальний керівник, вона зараз знаходиться в відпустці до четверга, в четвер вона виходить. Це четвер вона буде, да? Так, тому потрібно, щоб керівництво прийняло рішення, що надалі, на кого розписатися провадження, і в нас є час на його, на ознайомлення з цими матеріалами. Так. Так. А де Пустоваров? Де от ці от всі? Вона от буде викликати в четвер. А скажіть, будь ласка, от Куриленко і Пустоваров. Це якщо щось термінове по справі, клопотання потрібно. Не треба мені, ви мені скажіть, не треба мені заказати. Без яких клопотань. Скажіть, будь ласка, де вони зараз? Ну, тому що є головний. Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Якщо вона пішла в відпуск, значить, должен бути що? У нас є 10 днів на вивчення кримінального. Ви мене чуєте зараз? Зараз должен бути прийом. Давайте мене приглашайте на прийом. Хто должен зараз вести прийом? Я буду з ними общатися, тому що ви взяли на себе уповноваження. Ну, добре, ми знайдемо прокурора, який вас прийме, тому що Прокопчук на зараз. Як знайдемо? Підождіть. Куриленко. Ви знали, подожди, скільки вона в відпустці вже? Прокопчук, скільки по времени в відпустці? Два тижні. Два тижні. І ви до сих пор не знайшли, хто вмісто неї буде прийом вести. Чому є інші прокурори? Так давайте іншого прокурора. Зараз ми знайдемо. Да, дякую я вам. Я просто вам повідомляю, що не я в курсі діла. Смотрите, я хорошо психологію знаю, міжнародною. Не тільки тут, що ми зараз з вами балакаємо. Я точно знаю, які в реєстрі балакають. Як хохли, як кацапи, як грузини, як всі. Це добре, я знаю, так, да, добре. Не треба мені, будь ласка, да, от це от розказувати те, що я не сам. Ну там нарожают дебилов, возьмут семью кота дебила, канарейку дебила. Где-то дебилы должны собираться. Здравствуйте, Украина, город Кривий Рог. Почули? Я обращаюсь до прокуроров. У вас что, вольты не все в колоде? Поголовно. Вы сейчас побачите, как они будут себя вести. Это ужас. Все ПНД на таких от службах. Я їй говорю, що є витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Ще раз показую. Бачите? Уже є цей витяг. А вона каже, керівництво должно розписати на прокурорів. Чуєте? Должно розписати. Ви що, не поняли? Воно вже 3 роки назад розписано. Є вже прокурори. Є дознавачі Шинкаренко і Чебан. Поліції. В прокуратурі є Прокопчук, Куриенко і Пустоваров. Ви прикидаєте, з ким ми общаємося? Каже, треба, щоб вони розписали. І це каже мені хто? Хто це? Секретарь? Я вже стільки показав відео, скільки я туди кажу, а вона опять за своє. Це ужас, це кошмари. Зараз ви побачите следующую часть. Все-таки я настояв і сказав, що понедільник – прийомний день. А взагалі я розказую, що мені не треба чекати прийомні дні. Є витяг, які прокурори тут розписані,
И я могу приходить в любой день, в любое время, доносить якісь клопотання, якісь докази. А вона мені каже, надо, щоб вони розписали. А этот прокурор, побачите, як він буде дурачка включати. Вот этот Куриенко. Вообще, меня заинтересовали вот эти вот люди. Люди на таких вот службах. И я, наверное, буду ходить по судам. Вы поняли? И вот их фиксировать, как они будут себя вести. Потому что меня вот чем дальше, я начинаю, ну, понимать, что вокруг меня ненормальные, поголовно. Прошу прощения у тех, кто нормальный. Я вас туда не вписываю. Смотрите, пожалуйста, продолжение. Это кошмары какие-то. Всем хорошего настроения. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.